світом стрімко поширюється особливо небезпечний мутант коронавірусу Дельта та інші нові штами, інфікування якими збільшує ризик госпіталізації та смерті. Та люди все одно продовжують перебирати вакцинами від коронавірусу. Або взагалі вірять байкам антивакцинаторів і добровільно відмовляються від захисту. Чи не найбільше дісталося препарату CoronaVac від китайської компанії Sinovac Biotech? То українці відзначилися упередженим ставленням до одного з найвідоміших у світі виробників вакцин, то передчасно боялися, чи пустять коронаваком до Європи, тепер от сумніваються в ефективності вакцини. Sinovac Biotech – одна з найбільших китайських біофармацевтичних компаній. До пандемії коронавірусу вона вивела на світовий ринок вакцини проти гепатитів А і Б, вірусів грипу та паротиту. Для розробки дводозної антиковідної вакцини CoronaVac китайські науковці обрали добре відому і перевірену роками технологію на основі інактивованого, тобто вбитого вірусу, нездатного заражати і розмножуватися. У світі існує чимало інактивованих вакцин проти сказу, вірусу гепатиту А, поліоміеліту, дифтерії, правця коклюшу, а також гемофільної інфекції типу Б. То як працює CoronaVac? Фактично, мертвий варіант вірусу, який не здатний розмножуватися, але має всі компоненти живого вірусу. Тобто це як взяти там курча, наприклад, відрізати йому голову і розібрати на запчасти. Інактивований вірус також надає інформацію імунній системі про те, яким може бути справжній ворог, справжній вірус SARS-CoV-2. Перевагою цих вакцин є, що ми вчимо імунну систему на всі компоненти цього вірусу. На повністю, розумієте, і на крильця, і на дзьобик, і на кожний коготок. Остаточних даних щодо ефективності CoronaVac проти нового штаму Дельта ще немає. Утім, для вакцини, яка вчить імунну систему розпізнавати абсолютно всі частинки коронавірусу, а не лише один його білок, зовсім не принципові зміни в окремих ділянках мутованих варіантів, зазначають фахівці. Тож після щеплення імунна система у будь-якому разі буде підготовленою, коли зустрінеться зі збудником інфекції. Вакциною CoronaVac, яку схвалила ВООЗ, масово щеплять громадян Китаю, Чилі, Бразилії, Індонезії, Єгипту, Молдови, Філіппін, Шрі-Ланки, Туреччини, Таїланду, Домініканської Республіки, України тощо. Початкові дані щодо ефективності препарату у різних країнах, де проводилися клінічні дослідження, різняться. У Туреччині показник складає 83,5%, у Бразилії – 53%. Проте свіжі дані, отримані після випробування коронаваку в реальних умовах, тобто після масової вакцинації, говорять самі за себе. Так, у Чилі, де лютують одразу декілька нових штамів коронавірусу, проаналізували випадки понад 10 мільйонів щеплених коронаваком із різних вікових груп. За результатами, дві дози китайської вакцини на 86,3% запобігають смерті та на 93% реанімації. У чилійців старше 60 років CoronaVac на 86,5% знижує ризик смерті від COVID-19 та на 89,2% запобігає реанімації. А у Бразилії усього за 5 тижнів від початку вакцинації коронаваком смертність від коронавірусу знизилася на 95%, кількість госпіталізації – на 86%, а симптоматичних хворих – на 80%. Зауважимо, жодна вакцина від коронавірусу, зокрема, не дає 100% гарантії, що ви не захворієте, але вона суттєво знижує ймовірність важкого перебігу хвороби та смерті. Тим часом деякі українці продовжують перебирати вакцинами. Попри те, що вже у серпні-вересні в Україні очікується новий потужний спалах захворюваності на коронавірус, про що постійно попереджають у МОЗ. Обирання фірми вогнегасника, коли вже пожежа. Теж от вогнегасники роблять маса різних компаній.
і китайські, і українські виробники, американські, турецькі, польські. І давайте от будемо сходити і дізнаватися, от які нам вогни, а вже палає. Вже кожен може бути інфікованим і померти. Медики також закликають, якщо ви вже отримали першу дозу інактивованої вакцини, обов'язково вчасно щепіться вдруге тим самим препаратом. І не шукайте лазівки вколотися більш розпіареними варіантами. Це може бути небезпечно, принаймні поки що. Коли мова йде про змішані схеми МРНК-вакцини і коронавак, ми говоримо, що ми не визнаємо наразі такі схеми, ми не рекомендуємо такі змішані схеми, оскільки не маємо даних ні щодо реактогенності, тобто як збільшується, не збільшується ризик виникнення реакції, тобто питання безпеки, так і те, як формується імунна відповідь. Щодо побічних ефектів, від двох доз коронаваку дані доволі оптимістичні. Найчастіше дорослі щеплені повідомляють про легку втому та біль у місці ін'єкції. Це легкі стандартні реакції на будь-яку вакцину. Окрім того, компанія-розробник, посилаючись на результати досліджень в Китаї, стверджує, що коронавак – ефективна та безпечна вакцина навіть для дітей від 3 до 17 років. Наразі у випробуваннях взяли участь більше 550 дітей. У 96% добровольців виявили антитіла. Лише у 2 добровольців піднялася температура після щеплення. І зрештою, інформація для тих, хто переймається, чи можна подорожувати за кордон із сертифікатом про повний курс імунізації коронаваком в Україні. Днями голова МОЗ Віктор Ляшко запевнив, незабаром із китайською вакциною дозволять в'їзд до країн ЄС. Про це дізнався від європейського регіонального директора бюро ВООЗ та колег в Єврокомісії. У будь-якому разі, більшість держав, як і раніше, без проблем пускають туристів за наявності негативного тесту на коронавірус. І головне, про що варто пам'ятати, весь цивілізований світ вакцинується для того, щоб захистити себе та близьких від важкого перебігу COVID-19 та смерті. Якнайшвидше наблизитися до подолання пандемії завдяки створенню колективного імунітету, а не щоб мандрувати за кордон.